Україна, Одеса і суспільство в цілому, сьогодні переживає історичні перетворення. Рух шляхом реформ і принципових змін завжди складний. Одеській області пощастило найбільше. Область отримала в керівники одного з найяскравіших реформаторів світу і сучасності. Одеська громада отримала шанс на реальне майбутнє в особі губернатора Михайла Саакашвілі. На мій погляд, перші плоди системної діяльності Михайла Саакашвілі кожен з вас. Міг побачити на власні очі і справді переконатися в новаторстві та реальності декларованих реформ. Одеса один з найперших обласних центрів, що отримала нову поліцію: принципово новий підхід, якісний склад, довіра людей і найголовніше активне знищення корупційної гідри у силовому блоці, приклад адміністративної реформи, центр обслуговування громадян унікальний приклад того. Коли державні послуги стають якісним сервісом для її людей, швидкість операцій, дебюрократизація адміністративних послуг, найкращий міжнародний досвід. Кадри вирішують все. Команда реформаторів на чолі з Михайлом Саакашвілі здійснили неперевершений кадровий прорив, призначення на керівні посади людей за їх здібності, уміння, досвід і переконання, а не за приналежність до олігархічних кланів, політичних партій чи корупційних груп. Процес триває і він незворотній. Велика одеська родина вірить, що революція гідності стала революцією свідомості, де отримали старт принципові реформи українського суспільства. Консолідоване партнерство Михайла Саакашвілі та нашої одеської громади це ключ до змін, яких варта уваги, світова історія. Правда з нами!